був на зв'язку з командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Миколою Лещуком. Він запевнив, каже, що ми готові, ракети заряджені, власне, будемо відбивати, скільки б вони там не запускали, будемо робити все можливе, або якомога менше цього залізяче летіло нам на голови. Зрозуміло, що реагує суспільство дуже чутливо на ці інформації, що є там літаки додаткові, які з'явилися в районі Енгельса стратегічної авіації. Так, ну але ж маємо теж і ту інфографіку, яку Міністерство оборони дало, і так далі, що справді не так багато у них високоточних ракет, які вони сьогодні мають, далекобійних ракет, якими можуть завдавати ударів по наших тилах. Йдеться про Х-101, Х-555 калібр та «Іскандер». І вже секретар РНБО Олексій Данілов теж заявив, що на декілька таких потужних ударів їх вистачить, та й все. Ну, але ж розслаблятися все ж не потрібно. Зрозуміло, що вони ще виробляють їх і можуть поповнювати ті запаси. Тому завдання повітряних сил та збройних сил – відбивати цю повітряну агресію, а людей зберігати спокій, вірити в Збройні Сили, в повітряні сили, будемо робити все для того, щоб нищити ворога як на небі, так і на землі. І зрештою додам вчорашній урожайний, зрештою, день, так, тому що давненько літаки не були в наших трофеях, в наших зведеннях. Угу. Маємо збитий Су-24 і Су-25. Бомбардувальник та штурмовий кося на східному напрямку. Саме там відбуваються важкі бої. Знаємо, які сталеві хлопці та дівчата там стоять сьогодні. Ну і російська авіація, відповідно, теж активізувалась на цьому напрямку. І, відповідно, кількість їх збільшилась там, так, але ми її трішки применшили, повітряні сили. Вчора мінус два літаки. Тому... А на яких напрямках? Ви можете уточнити, на яких напрямках? Це Лисичанський та Бахмутський напрямок.